Космолот, готуймо перемогу. А президент Чехії Петер Павел висловив думку, що Україна повинна піти у контрнаступ проти російських окупантів вже цього року і матиме лише одну спробу, на його думку, для цього великого контрнаступу. Чи потрібно нам ще більше тих спроб і коли той контрнаступ може відбутися і наскільки бояться його росіяни? Ми запитаємо в Олега Жданова, військового експерта, який уже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Олеже, ну от бачите, президент Чехії Петер Павел каже, що вікно можливостей відкрити цього року, відкрите воно просто зараз, потрібно розпочинати великий контрнаступ, і в нас є один шанс. А чи потрібно нам більше? Ні, більше нам не потрібно, нам просто ретельно треба підготуватися до цього шансу і максимально використати його на власну користь. До речі, про це говорив і президент Зеленський на останній прес-конференції, коли він сказав, що від цього контрнаступу буде залежати можливості по звільненню наших територій. Розуміє це ворог, пане Олеже, попри те, що вони там не говорили, але навіть їх пропагандистські шоу вже лунають заяви, що розуміють вони, що легко їм не буде. Чи готовий ворог до українського контрнаступу, чи є в них ще ресурси, резерви, і чи усвідомлюють вони, що в них теж уже все, останній шанс? Думаю, що так. Ну, не всі. Принаймні, Генеральний штаб точно вони розуміють ситуацію на лінії фронту, тому що вони постійно з нею стикаються. Але в Кремлі навряд чи це розуміють. І судячи з того, які завдання лунають з самого Кремля. Я маю на увазі і другу хвилю мобілізації, то що до кінця травня 400... Точніше, півмільйона повинно бути відмобілізовано. До кінця року 400 тисяч контрактників треба набрати, а ще в квітні місяці буде призов. Там десь 100 тисяч, 130-120 повинні набрати. Так що я розумію, що в Кремлі там мілітаристський угар продовжує панувати. Але я думаю, що серед військових то все більше стає тих генералів, які розуміють реальну ситуацію на лінії фронту. Пане Олеже, а от Путін після свого такого прощального, цього показового, демонстративного турне тимчасово окупованим, незаконним півострова, під нічним покровом відвідав Маріуполь, а потім в Ростов завітав. Він зустрівся з Герасимовим і якраз іншими генералами, про яких ми говоримо, проводив якусь оперативно-тактичну нараду. Як ви думаєте, що обговорювали і чи доповідають йому про реальну обстановку на полі бою, на фронті, і чи він сам віддає якісь накази, що робити далі, так, наприклад, з тим самим Бахмутом, де їхній наступ провалюється вже не лише стратегічно, а й тактично? Я думаю, що Путін не вдається в деталі. І от тому вони можуть йому казати все, що завгодно. Вони зглажують гострі кути, і я думаю, що реальної обстановки до нього не доносять. Вони обіцяють, кажуть, що ми тиснемо, ми ось-ось візьмемо. А Путін, він керує, ну, як звичайний політик, він ставить завдання. Він поставив завдання, мені потрібна Донецька і Луганська область в межах адміністративних кордонів. І дедлайн встановлює там. Спочатку ми чули це, що до кінця лютого вони хотіли на річницю вторгнення в Україну. Потім до кінця березня, ну я не сумніваюся, що термін може продовжуватися нескінченно, поки ми не використаємо свій шанс стосовно контрнаступальної операції. Так що це перший момент. І другий момент, ну я дуже сумніваюся, я читаю багато аналізу і аналітичних статей, і я дуже сумніваюся, що це був дійсно Путін. Тому що ну, Путін перекриває пів Москви для того, щоб просто проїхатись на машині. А тут Маріуполь, жодного перекриття вулиць, жодного чеплення і, ну, і спілкування з якимись там начебто перехожими, які там гуляли вночі. А як же комендантська година на окупованій території? Тобто, пане Олеже, ви вважаєте, що протокольна безпека взагалі не була дотримана? Правильно ж я розумію? Як для глави? Ну і протокольна безпека була, так. І людина, той, хто грав роль Путіна, він дуже сильно хромав. А в Криму взагалі не було прив'язки до каких-либо
геолокації, щоб можна було визначити точне місце знаходження, навіть постфактум. Так що, ну, в принципі, це пропагандистський трюк такий. Тому я думаю, що я хочу підкреслити, те, що все це не справжнє. Не справжній візит, не справжнє завдання. І генерали будуть відносити також само. Вони розуміють, що це показушна нарада в тому ж самому Ростові відбувалася. І вони відрапортували на камеру, а далі пішли, схиливши голову, і розмірковують, що робить далі в реальному житті. Пане Володя, от власне про цей от візит Путіна. Як ви вважаєте, він був такий склеєний так миттєво, ця реакція на рішення Міжнародного кримінального суду, чи ця от акція планувалася? Я думаю, що акція ця планувалася заздалегідь. Єдине, що рішення кримінального суду могло внести якісь корективи в цей візит. Але планувалося це заздалегідь, тому що він постійно, особливо Крим, це ж його перлина і головний скреп, який він там здобув за всю свою політичну кар'єру. Але що мене дуже сильно здивувало і навіть в деякому сенсі порадувало, це те, що він не існує виступу Путіна, де він висловлює слова підтримки кримчанам. І слова, і обіцянки стосовно того, що ми тут назавжди, і ми вас захистимо від будь-якої загрози. А пане він Олесі, взагалі ще нічого не сказав. Ще прикметно, що в принципі нікого і не збирали, не було ніяких помпезних святкувань, не було ні що він там пройшовся. Це можна списати на міри безпеки, да, що не було світу. Він же любить вийти до народу. Ти ж самі Лужники, згадайте, да. Майже там повний стадіон, Путін співає, там сльозу пускає разом, всі там падають в обморок, що Путін, от він разом. А тут ні, тут тільки співробітники ФСО, представники керівництва Криму і все. Ну там представники церкви, які там йому показували ту церкву, і все, більш нікого. Де НАТО, де локація на вулиці? Чи можна 100% стверджувати, що це було не в павільйоні знімальному на той же кіностудії «Мосфільм»? А які, до речі, я вчора змушена теж по долі роботи була дивитися цілий випуск Пашки Зарубіна, це його пропагандистського цього журналіста, який в нього постійно бере інтерв'ю, питання, які, вочевидь, йому прописують завжди заздалегідь, бо це по всьому помітно. І от, знаєте, там показували теж кадри поїздки Путіна і до Криму, одні ті самі такі оці, що ми із вами бачили, тобто нічого більше. І в Маріуполі він постійно типу їде за оцим кермом, але теж картинка, як ніби, і не змінюється. І якщо говорити про цей візит Путіна чи його 105-го дублера до Маріуполя, то прикметно, що з ним поруч був лише віце-президент Російської Федерації Марат Хуснулін і більше, в принципі, нікого. Це, як думаєте, з якою метою? Щоб не відволікати увагу від приїзду самого великого, бо хто там того Хуснуліна медійно знає, грубо кажучи? Ні, я думаю, що це просто все на ще був здатний сценарист і режисер з постановки цієї картинки. Це тільки від цього залежить. Ну, починаючи, щоб Путін, згадайте, як він їхав по Кримському мосту. Там скільки було оточення там його охорони, і як це виглядало, мост був перекритий, жодної людини там, і знімали із гелікоптерів там і все решта. До речі, зверніть увагу, на якому гелікоптері там Мі-8 прилетів Путін, а де його урядовий гелікоптер, де броньований, який він використовує в повсякденному житті. Тим більше, що він прилетів на окуповану територію, яка може бути обстріляна, і місто, в якому лунають іноді вибухи. Досі, незважаючи на те, що російські окупаційні війська гарантують там безпеку і всю решту. Так що я думаю, що це ми побачили все, на що спроможна ота знімальна група сценаристів і режисерів, які її писали і намагалися відтворити. Пане Олеже, а скажіть ще, будь ласка, як ви думаєте, чому він постійно кудись їде, от за кермом? Це він хоче так показати, що він кермує великою державою, чи що це за фішечка? Так, в нього, я так розумію, в нього такі, як то кажуть,
маленький сув в його свідомості, він завжди керує. І він завжди показує, що він всемогутній. Пам'ятаєте, навіть в Російській Федерації колись така пісенка лунала: «Все, що не може Путін, не може бути». Тому я думаю, що він цим самим намагається, це його фішка політична, що він намагається показати росіянам і всьому світу, що він може все, все, що тільки можна забажати чи можна собі уявити в цьому світі. Ми помітили, так. Пане Олеже, от ви згадували, що регулярно змінюють дату окупації повної Луганської, Донецької областей. Це був лютий, потім березень, тепер, очевидно, буде до 9 травня щось там обіцяти. Взагалі, вам не здається, що фізично в них немає ні живої сили, ні техніки, аби окупувати ці дві області повністю? Для того, щоб окупувати області, немає. Єдиний ресурс, який мені сьогодні на сьогоднішній день маніпулюють, який у них є, це особовий склад, це жива сила. І це наша величезна проблема, тому що ми фізично просто, нам дуже важко перелопатити оце гарматне м'ясо в такій кількості, в якої вони кидають сьогодні у бій. От для нас оце величезна проблема. А так, я рахую, що сили засобів, якщо, дивіться, я нагадаю одне з останніх інтерв'ю генерала Буданова, нашого головного розвідника, де він розповідає, що вони вже застосовують метод каруселі для демонстрації перекидання військ. Коли ганяють ешелон з танками на різні станції, в день в сторону західної кордону, а вночі повертають його на схід, на вихідні позиції, потім гонять в інший бік. Днем так, щоб його всі бачили, всі знімали. Це говорить про те, що техніки не вистачає. І ми бачимо це на полі бою. Так що я думаю, що ресурс тає потрохи, в тому числі, до речі, і людський. Його ще багато, але він теж потрохи починає закінчуватися, в тому сенсі, що вони не встигають покривати втрати, які несуть на лінії фронту. От. Тому на сьогоднішній день так можна сказати, що окупація чи захоплення Донецької і Луганської області, це стає такою примарою для російського війська. До речі, ви говорите про те, що в них є проблеми, особливо в техніці. От є з Донецьку у нас відео, буквально вчора перекидали кілька секунд, як Т-62, це танк, 65-й, 62-й, 75-й роки, часів Хрущова, вони його перемалювали, домалювали щось, докомплектували, дали якусь чи то динамічну броню, чи яку, і, власне, його перекидають. Ось ми бачимо це відео. На що це вказує, пане Олеже, що вкрай критична ситуація в них з важкою технікою на фронті? Так, до речі, я даже скажу, що вони роблять три речі в цих танках. Вони міняють засоби зв'язку, і вони додають в прицільні прилади, додають нічний канал інфрачервоний для того, щоб була можливість вести вогонь в темну частину доби. І вони навішують оцю динамічну захист, активно-реактивну броню на ці танки. Оце вся модернізація. Далі покраска і просто капітальний ремонт цього танку, тому що просто так його відновити після таких термінів зберігання неможливо. І це, до речі, дійсно це вказує на те, що на сьогоднішній день величезна проблема. Якщо ми подивимось на цифру втрат, то на сьогоднішній день можна сміливо казати, що кількість знищених танків в ході масованого вторгнення російських військ, вона вже наближається до цифри наявності танків в оперативному складі Збройних сил Російської Федерації. Точніше, в бойовому складі, не в оперативному, в бойовому. Бойовий склад налічував на початок вторгнення, бойовий склад Збройних сил Росії налічував 3,5 тисячі танків. Так що бойового складу, умовно можна сьогодні констатувати, що бойового складу немає, а бойовий склад – це були технічно справні, в основному відсотків на 70-80, технічно справні, більш-менш модернізовані під сучасні умови танки. Я маю на увазі там версія
Т-72Б3, версія Т-80БВМ, 100 машин Т-90, у них більше немає. І то з них вже там якісь відсотків 20 ми знищили, в тому числі і захопили. От. Ну а решта була просто більш-менш технічно справна. Пане Важ, от ми говоримо про бойовий склад, а ми ж розуміємо, що навчитись правильно і якісно керувати танком екіпажу значно важче, ніж там стрілковою зброєю. Скажіть, будь ласка, а встигають росіяни навчати екіпажі? Ні, от в цьому сенсі у нас величезне, ну, я би сказав так, преимущество в тому, що вони сьогодні, Росія намагається перейти на військові рейки, в тому числі і в плані мобілізації особового складу. Фактично з чистого аркушу вони на колінки пишуть цю війну. У них категорично, катастрофічно не вистачає часу. І вони все роблять заднім числом. Вони почали мобілізацію через півроку після початку вторгнення. Вони почали спроби переведення військово-промислового комплексу на військові рейки майже через 8-9 місяців після початку вторгнення. А це потребує, ну, я би сказав, що це процеси не одного місяця, а можливо і не одного року. А ще ми додамо сюди санкції і проблеми з комплектуючими для ремонту та виробництва цієї техніки і цього озброєння. Так що Російська Федерація постійно от в цьому сенсі вони постійно відстають. І у нас є величезна фора, тому що ми отримуємо готове озброєння, боєздатне озброєння, сучасне озброєння від наших західних партнерів. Про озброєння, а точніше про боєкомплект і снарядний голод окупантів. По фронту вони використовували орієнтовно 40-60 тисяч снарядів, зараз зменшилось до 17-20 тисяч снарядів на день. Ну, це не кажучи про гарячі напрямки Бахмут, Авдіївка, Вугледар, Мар'їнка, Білогорівка, Луганська. Скажіть, будь ласка, наскільки може російська економіка перелаштуватися, аби виконувати план по виготовленню боєприпасів для фронту? Чи в них є ще великий там запас? Дивіться, запас є великий, але він в ганебному технічному стані. Що, давайте так, стосовно військово-промислового комплексу, тут набагато все легше, він покриває потребу Збройних сил не більше, ніж на 15% сьогоднішнього витрати боєприпасів, яку здійснює російська армія на нашій території. Це з відкритих джерел ті цифри, які дає там наша розвідка, західні розвідки, ну і в тому числі і російські видання засоби масової інформації, коли вони намагаються бахвалитись можливостями своєї промисловості, то статистика каже, що це от такий відсоток, не більше. Що стосується боєприпасів, то є ще стратегічні запаси Радянського Союзу, які знаходяться за Уралом, на азіатській частині Росії. Європейську частину на сьогоднішній день вони вибрали майже всю під нуль. Тому вони починають вибирати оці стратегічні запаси. Там терміни зберігання набагато більше. Там снаряди лежать ще після Другої світової війни. А деякі боєприпаси лежать ще з часів Другої світової війни. Тих калібрів, які вони сьогодні там не застосовують, я маю на увазі там 76 мм гармати або танки з такими гарматами, 85 мм. Теж не застосовуються сьогодні такі гармати. От. І тут постає питання логістики. Логістика, підвоз і цих боєприпасів на такій відстані величезні. Це перше. І друге, ці боєприпаси потребують знову ж таки технічного обслуговування. Треба перебрати кожен ящик для того, щоб відділити ті, які мають механічні ушкодження, особливо іржа, особливо окислення кольорових металів, ржа на чорних металах і таке решта. І це ускладнює постачання боєприпасів, хоча вони там ще є.
Пане Олеже, британська розвідка оприлюднила, поки ми з вами спілкуємося, свіжий звіт за 20 березня. І от вони відзначають, що є тактично схожа ситуація, яка складається під Авдіївкою із тією обороною, яка триває під Бахмутом. І зауважують британські розвідники, що за останні три тижні повзучий наступ російських сил досягнув певних успіхів. Водночас цитувала я аналітиків Інституту вивчення війни, і вони кажуть, що ніяких успіхів якраз цей великий наступ він провалюється. А наш командувач Об'єднаних Збройних Сил України Сергій Наєв говорить, що Росія на Сході намагається створити лише враження підготовки до наступу. Наступальні зусилля зосереджують, очевидно, на Луганщині, Донеччині, а на Запорізькому напрямку можуть створювати якісь операційні ситуації, аби відволікти увагу українського командування. Що ми маємо розуміти про те, що дійсно зараз відбувається навколо Бахмута, навколо Авдіївки? Чи можемо говорити, що це вже екватор і що кульмінація вже близько на цих напрямках? Думаю, що так. Думаю, що ми можемо казати, що вони виходять на плато своїх можливостей. І, до речі, ну, бачите, це ще одне підтвердження того, що російське командування, воно хоч може і розуміє ситуацію, але вчитися дуже важко. Вони на Авдіївці хочуть повторити те ж саме, що вони роблять сьогодні на Бахмуті. Бо по-іншому вони не вміють. Але можливості, так, вони мають певні успіхи, де, в яких місцях ми поступаємося територією для того, щоб зберегти війська і щоб наші війська не потрапили в оточення. От, і ми ведемо оборонні дії, оборонну операцію, а оборонні бої заздалегідь дають можливість скоротити втрати наших військ, але нанести ці втрати військам противника. Тому я думаю, що тут ми поступаємо доцільно в основному на Бахмутському і Авдіївському напрямку в плані того, що виснажування військ противника в обмін на часткову поступку в території. Так, я так розумію, що це така стратегія нашого генерального штабу. Що стосується Російської Федерації, то це все, що от те, що ми сьогодні спостерігаємо від Бахмуту до Мар'їнки, я би навіть більше взяв, до Мар'їнки, це все, на що сьогодні спроможна російська армія. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день ми там оцінюємо чисельність угруповань російських військ на нашій території десь близько 350, там навіть більше тисяч особового складу. І от така от ситуація, на більше вони не здатні. Єдине, ще подивимося там в район Вугледарів, наша розвідка доповідає, що 24 березня повинна прибути 37-ма бригада. Дві бригади мають прибути, доповнити, так. Так, доповнити цю пошматовану нами 155-ту. До речі, там ситуація склалася, мобілізовані відмовляються йти на штурм у Вугледару, і тому вони були змушені прийняти рішення перекинути ще дві бригади для підсилення угруповання. І будуть, знов таки, можуть відновитися спроби штурму Вугледару, але після 24 березня. Ну і, власне, пане Олеже, вони також, наша розвідка повідомляє, що мало того, що вони перекидають цю 36-ту чи 37-ту ще якусь бригади, вони в убогому стані, як мотиваційно, так і в комплектації. Вона недоукомплектована. Я скажу, 37-ма бригада 36-ї армії. Отак, тому так. Така з цифрами така. Дивіться, справа в тому, що всі війська на східний воєнний округ – це кадра. Це кадровані частини або частини скороченого складу. Тобі ж вони ніколи не були розгорнуті більше, ніж на 30%. І от те, що вони сьогодні змогли там доукомплектувати її, ну, подивимось, на який відсоток, і от в тому стані вони її згрібають і зараз перекидають сюди. Це знов-таки підтвердження того, що у них величезна проблема, мобілізаційна система, вона виробила свій ресурс, і сьогодні вона більше буксує, ніж видає на гора кількість мобілізованих, які вкрай необхідні для російської армії. Пане Олеже, дякуємо вам. Сподіваємося, що вони будуть оперативно не мати часу перекидати все менш кваліфікованих, бо ми з вами зійшлися на думці, що живої сили їм вистачає. Питання лише в їхній кваліфікації, якості ведення бойових дій. Дякуємо вам. З нами був Олег Жданов, український військовий експерт.